Сьогодні одне з найцікавіших і найяскравіших свят зимового циклу, яке щороку відзначаємо з народними іграми, забавами і випіканням калитин. Свято, яке дає дітям можливість відчути всю самобутність українського народу, усвідомити себе його невід'ємною частиною, а також ближче познайомитися з особливостями цього свята, його традиціями. Отож, пропонуємо вашій увазі інтегроване заняття з розвитку мовлення з елементами грамоти та народознавства Андріївські вечорниці, метою якого є розширити знання дітей за освітніми лініями мовлення дитини, дитина у світі культури, дитина у сенсорно-пізнавальному просторі, спонукати до мовленнєвої взаємодії, закріплювати вміння складати речення, викладати його і продовжувати вчити дітей ділити слова на склади, добирати до них слова, ознаки і дії, приділяти увагу граматичній правильності мови, розуміти навчальне завдання і виконувати його, виховувати національну свідомість і любов до батьківщини. Отож, запрошуємо вас до нашої світлиці на Андріївській вечорниці. Благословив наш народ. Саме тому Андрія Первозваного особливо вшановують на Україні, а на його честь будують багато храмів і церков. А народ влаштовує гуляння Андріївські вечорниці. Молодь збирається разом, щоб співати, веселитися, танцювати, працювати, брали з собою і роботу, щоб час марно не гаяти. Жінки пряли на ось таких верстатах. Брали в руки кожівочку веретенце, робили ниточкою і намотували на кожівочку. Таке веретено. Слухали байки старших людей, цікаві історії. І тепер молодь збирається і в школах, і в дитячих закладах на вечорниці, щоб не забувати народні традиції. А дівчата передвечір свята Андрія завжди ворожили, бо завжди вони були цікавими до майбутнього, щоб дізнатися, хто буде їхній наречений, коли вони вийдуть заміж. Вони брали свічку, капали воском на водичку і старалися розглядіти там літери. Розували чобі з однієї ноги і міряли, хто скоріше вийде заміж до порога. А потім бралися за роботу і місили калиту. Спочатку наносили води, а потім брали борошно. Калиту вони робили для своїх хлопців,
прикрашали її маком, насінням, горіхами, щоб вона була і гарна, і смачна. Чіпляли на таку стрічку, хто до коцюби, хто до одвірка, щоб хлопцям було важко її дістати. Калита – це головний атрибут андріївських вечорниць. І всі хлопці, і дорослі, і діти, всі хотіли відкусити шматочок солоденької калити. І, звичайно, пригощалися варениками. Вареники також були непрості, а сюрпризом міг там бути не тільки сирочок, чи картопелька, чи вишенька, а ще й сіль і перчик, щоб були цікавими наші пиріжки і веселими. Так. Скажіть, діточки, про що я вам розповідала? Про яке свято? Про вечорниці. Про андріївські вечорниці. Так, тепер з вами розглянемо картинку, яка у мене тут є. Так, давайте подивимося уважно. Що зображено на цій картинці? Хлопчаки. Так, куди вони зібралися? На вечорниці. Зібралися на вечорниці. Чим займаються дівчатка? Працюю. А хлопці? Кусаю. Так, цей хлопець, що тримає калиту. Як він, Артемчику, називається? Калитин. Артемчик, повним реченням. Цей хлопчик називається? Так. А цей, що приїхав на коцюбі, Іванку? Коцюбинський, правильно. А що роблять діти? Дивляться у вікно. Правильно, давайте, діти, ми за цією картинкою з вами складемо речення. Артемчику, склади нам речення. Діти зібралися на вечорниці. Молодець, Артемчику. Візьми, підійди, візьми першу карточку. Як ми починаємо писати речення? Зібралися. Правильно, молодці. Перше слово – діти. Наступне яке слово? Діти. Яке наступне слово? Зібралися. А, молодець, Настя. Візьми друге слово. Зібралися. Правильно. Наступне слово. На вечорниці. На. Віталочка. Це маленьке слово чи велике? Маленьке. Маленьке. Ми беремо для цього слова маленьку карточку. Діти зібралися на... вечорниці. Маруся, підійди, постав. Третю. Четверту карточку. Діти, правильно речення викладено? Ні! А чого не вистачає? Крапочки! Не вистачає крапочки. Молодці! Тепер з вами назвемо це речення. Діти зібралися на вечорниці. Скільки слів у цьому реченні? Чотири! Молодці! Давайте складемо друге речення. Мілана, склади нам речення про дівчат. Дівчата працюють. Так, тепер це речення ми з вами викладемо в себе на сторінку. Молодці, діти, складаємо карточки на місце. А зараз ми складемо речення про хлопців. Андрій, покажи. Хлопці кусають калиту. Хлопці кусають калиту. Давайте ми з вами це речення не будемо викладати, а будемо показувати. Анечка, так, Віталочка. Іванко і Настя. Давайте ми це речення з вами покажемо. Давайте, як ми починаємо писати речення? З великої. Так, з великої букви показую. Перше слово. Хлопці. Друге. Кусають. Третє слово. Калиту. І в кінці ставимо? Крапочку. Молодці, діти. Дуже гарно. Сідайте за столик. А зараз ми з вами трошки порухаємося. Зробимо вашу улюблену піскуть хвилинку. Піднімаємося на ніжки. Падав, сніг лопати, завалив ліжачка хату. А зайчатка прибігали, сніг лопати відкидали. Працювали цілий день, відкопали цілий день. Молодці! Сідаємо. Зараз
картинки. Діти, хто зображений на картинці? Коза! Так, а тепер мені повним реченням скаже Аня. На картинці зображений коза. Молодці! Зараз ми будемо з вами добирати слова ознаки. Козак який? Сивий! Так, ще який, Настя? Мудрий. Мудрий. Ще який, Маруся? Добрий. Добрий. Ще який, Артурчик, козак? Мусний. Так, молодці. А зараз слова дії. Козак що робить, Артемчик? Курить. Курить. Так. Що ще робить Мілана козак? Стріляє. Стріляє. А шаблею що робить у вас? Різне. Так. Молодці. Дивимося другу картинку. Кінь. Так. Повним реченням мені скаже Настя Дебік. На карту. Правильно. Так. Добираємо слова ознаки. Кінь який? Сильний. Сильний. Ще який? Сміливий. Сміливий. Ще який кінь? Андрійко. Який? Швидкий кінь. Ще який? Сильний. Сильний. Добре. Кінь що робить? Слова дії. Бігає. Бігає. Ще що робить? Допомагає. Допомагає. Стрибає. Молодці, діти. Дивимося третю картинку. Українка. Так, тепер повним реченням мені скаже Мілана. На картинці зображена українка. Молодець. Українка яка? Добираємо слова ознаки. Мудра. Мудра. Добра. Ще? Працювита. Працювита. Ще яка українка? Родлива. Родлива. Молодці. Українка що робить? Сумує. Ще що робить українка? Співає. Молодець, Настя. Ще, Анечка, що робить українка? Що вона робить? Стоїть. Стоїть. Добре. Зараз ми, діти, ці слова будемо ділити на склади трьома способами. Так? Робимо пеньок. Кажемо. Коза. Скільки слів у цьому складі? Молодці, два склади. Наступне робимо поличку. Кінь. Скільки складів? Молодці. І хлопко. У-ка-кінь-ка. Чотири. Молодці, діти. А зараз час для основної дії. Ми зараз з дівчатками будемо пекти калиту. Щоб вона у нас була гарна і рум'яна, треба заговорити. Так, підходимо, дівчатка. Горіє вогонь ясна, пече нам калиту красну, щоб ми її кусали і горя не знали. Молодці, дівчатка. Зараз ми будемо випікати нашу калиту. Так, а поки калита печеться, для вас у мене є дійство. Здавна на вечорниці треба було поворожити. Ми з вами зараз будемо ворожити і дізнаємося, хто ким стане у майбутньому. Взяли і стали коло. Аня, Мілана?
А Темчик? Я стану банкрутом. Банкіром, бізнесменом, так? Ким ти станеш? Покажи нам. Кухарем, ох, як гарно. Анечка, ти ким станеш? Івасю. Молодець. Івасю? Ветеринаром. Ветеринаром, молодці діти. Кладемо на місце в кошик. Правда, цікаво було? Так. Зараз ми з вами послухаємо, як там печеться наша калита. Зараз уважно будемо слухати. Може, там є якісь цікаві звуки? Слухаємо уважно. Знайшла? Окуні.
окуляр. Повернися до дітей. Який перший звук в цьому слові? О. О, це звук? Голосний. Кажи мені. Голосний. Голосний, правильно. Артемчик. Так. Що, ти знайшов? Повертайся до дітей. Машинка. Машинка. Який перший звук у цьому слові? Ма. М. Правильно, він є? Три. Молодець. Мілана? Так. Що, ти знайшла? Намисто. Намисто. Повернися до діточок. Який перший звук у цьому слові? На. М. Н. Це звук? Три. Голосний. Правильно. Ставлю на коробочку. Так, Андрійку? Так, що ти знайшов? Олівець. Олівець, який перший звук у цьому слові? О. О, голосний, правильно. Беруся. Так. Гребінець. Гребінець, правильно. Який перший звук у цьому слові? Він є? При? Приголосний. Молодці, діти, виконали завдання гарно. Зараз ми з вами дістанемо калиту. О, який запах! Ви відчуваєте? Так! О, яка калита, діти? Кругла. Кругла? Ще яка? Схожа на букву О. Схожа на букву О. О, яка сонечко. О, як вона гарно пахне, то вона яка? І на колесо. Так, і на кругучку. І запашна калита, гарна. Молодці, діточки. Хлопці, ну що, будемо калиту кусати? Так, так. Підходьте до мене. Зараз розкажете свої вірші. Калита. Ніби сонце. Золота. Ясно. Мене світло, мене прекрасно. Так, Артурчик, що так? Ніби місяць. Ніби місяць калита. Я смачна. А сьогодні ми прийшли з повісти калити. Ліку. Солоденька. Солоденька калита. Мачетінка золота. На кусі. Ми стали першим сели вас. Калита сочна рум'яна, подивлюся голову. Скажи, як тобі ці запити? Та я не вчора згадав. Ну що, будемо кусати? Так. Так, слухаємо. Добрий вечір, пане калити. Добрий вечір, пане кусовички. Де ви йдете? Калити кусати. А я буду попитку кусати. Щоб наш язичок став слухняний, треба його трошки покусати і побити.
Зробити лопаточку. Показали. Так, а тепер дудочку кінчиком язика і подуємо холодним вітерцем. Так, я думаю, ми вже готові сказати правильну мову, правда? Так. Наші губи усміхаються, язичок за нижні зубки ховається. Якщо холодним вітерцем на язичок подути, то правильний чіткий звук «с» ви зможете почути. Слухайте спочатку мене, а потім я слухаю вас. «С». Тепер ви? Молодці, діти, правильно вимовили. Зараз ми з вами подивимося мультик. Thank you.
набуті знання і навчилися нового. Зараз час вам оцінити вашу роботу. І в цьому нам допоможуть кольорові кружечки у вас на столі. Якщо вам заняття сподобалося, у вас все виходило і було все легко, обираємо зелений колір. Якщо заняття сподобалося, але було трошки важко робити деякі завдання, обираємо жовтий. А якщо було важко, вам не сподобалося нічого, тоді беремо червоний. Прошу, робіть свій вибір. Молодці, діточки, вам все сподобалося? Так. Аня, що тобі сподобалося на занятті? Читати. Читати, молодець. Мілана, що би ти ще хотіла зробити? Кусати калипу. Так. Якою ми літерою ознайомилися? Ес. Так. Діти, а без чого не обходяться жодні вечорниці? Без крабочки. Без вареничків. Без вареничків. Зараз ми наших гостей запросимо на вареники. Ось готуємо вареники, смісненькі, біленькі, та й запросимо за стіл гостей дорогеньких. Мілі гості треба сісти і вареники, ну мої вареники непогані, вареники у сметані. Пацій кажуть у макітрі, варенички дуже ситні, полуботі круговиті з української пшениці. Їжте, просим щиро, варенички наші сили, щоб завжди ваша хата була щедра та багата. Дякую, що раз знала доріжджя, що я тут зустрічала і хочу, щоб ці чорниці надовго ви запам'ятали. А заграйте, ну, музики, в мене гарні черевики. Починайте з колі з хвати, бо хочеться танцювати. Ой, вареники!